Сьогодні судді Ужгородського міськрайонного суду провели нараду у зв'язку з суспільним резонансом, який викликало рішення відпустити під заставу підозрюваних у незаконному обігу наркотиків. На сайті установи з'явилося офіційне звернення з поясненням позиції суду. Колектив Ужгородського суду розділяє критичне ставлення суспільства до злочинів у сфері обігу наркотичних і психотропних речовин. Тому на сьогоднішній нараді було прийнято позицію, за якою запобіжні заходи та покарання у справах по вищевказаним злочинам повинні бути співрозмірними із негативними ризиками у вигляді шкоди для населення. Разом з тим зазначається, що повний текст рішення, де будуть викладені мотиви обрання суддею саме такого запобіжного заходу, наразі не оприлюднено. Ми питання ці обговорили, з'ясували, що на сьогоднішній день не оголошено повний текст рішення. Ми не маємо права давати оцінку своїм колегам, суддям щодо прийняття ними відповідних рішень. Суд, взагалі, керівництво суду не здійснює контроль за діяльністю у прийнятті рішення конкретним суддею. Якщо сторони не погоджуються з відповідним винесеним рішенням, вони мають право його оскаржити до апеляційної інстанції. За інформацією представників міськрайонного суду, слідчий суддя, який розглядав справу, взяв самовідвід у зв'язку з наявністю родинних зв'язків з одним із підозрюваних. Однак це клопотання відхилили. Один із підозрюваних є двоюрідним дядьком тестя його дружини. Ну, він аж ніяк не підходить під категорію визначення, хто такі близькі родичі. На мене випало цей розгляд даного клопотання, я ознайомившись з матеріалами, дослідивши їх, визнав, що підстав для задоволення такого самовідводу немає. Так як рішення про обрану міру запобіжного заходу підозрюваним не задовільнило обласну прокуратуру, його оскаржать в апеляційному суді вже завтра. Прокуратура зверталась з клопотанням про взяття їх під варту. Вказані клопотання стосовно 7 осіб були задоволені, але з можливістю внесення застави. Розміри застави коливалися від 94 тисяч гривень до 144 тисяч гривень. Стосовно 2 осіб, слідчий суддя обрав рішення про призначення їм запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Власне, ці дві ухвали рішення суду прокуратура оскаржуватиме. Також прокуратура оскаржуватиме обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з можливістю внесення застави стосовно Ужгородця, який є фігурантом у двох інших кримінальних провадженнях, аналогічних кримінальних провадженнях, де він також обвинувачується у збуті наркотичних і психотропних речовин, але вчинених в складі організованих злочинних груп. Але в зв'язку із суспільно небезпечним складом власне цього злочину, з морально-етичною стороною прокурор завжди орієнтує суд на визначенні або без застави, або такого розміру застави, який є значно високим, враховуючи вказаний суспільну небезпеку даного злочину. Нагадаємо, що нещодавно Закарпатське управління СБУ затримало представників організованого злочинного угрупування, яке спеціалізувалося на виробництві та збуті великих партій наркотичних речовин. Під час операції вилучили наркотиків та прекурсорів на загальну суму понад 500 тисяч гривень, а також зброю та значну суму готівки.